Щуроватки бракує, але вакцина є. В Ужгороді намагаються запобігти епідемії дифтерії. Водійські посвідчення у смартфоні, цифрова реформа Нацполіції. Дитячий погляд на соціальні теми. Як малеча в Україні створює мультфільми? Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олександр Васильченко. На сході країни збройні формування Росії та її найманці далі свідомо ігнорують Мінські угоди і ведуть вогонь з артилерії та мінометів. Такі обстріли зафіксовано, зокрема, поблизу Новолуганського та Водяного. 4 рази ворог гатив по оборонцях Луганського. Загалом минулої доби на Донбасі 22 обстріли з боку окупантів. Цієї ночі противник двічі атакував оборонців Мар'їнки, а зранку відкривав вогонь з гранатометів по захисниках Талаківки. В Ужгороді екстрено зібрали протиепідемічну комісію. Сироватка проти дифтерії закінчилася. 8 доз вистачило лише на 4 хворих. Ще 11 людей потребують термінового лікування. У МОЗі пообіцяли допомогти. Більше про ситуацію розкажуть мої колеги. 3-ю добу в Ужгороді медики борються з дифтерією. 15 хворих студентів-іноземців зараз у задовільному стані, кажуть лікарі. Однак запаси протидифтерійної сироватки закінчилися. У нас було 8 доз протидифтерійної сироватки, яку ми вчора використали на 4 хворих. У Мінохорони здоров'я запевнили, якнайшвидше передадуть Закарпаттю необхідну кількість сироватки. Забезпечення перерозподілу сироваток кількості 20 флаконів з сусідніх регіонів. Зараз це точно уточнюється в залежності від наявності в регіонах. Друге, це дозвіл Міністерства охорони здоров'я на вакцинацію контактних, в тому числі іноземних студентів. Готові допомогти і в посольстві Індії. Обіцяють доправити 100 флаконів. У виші тим часом запровадили обмежувальні заходи. Карантин є частковим. І на сьогодні ми маємо обмеження навчального процесу на медичному факультеті із англійською мовою навчання. Медики продовжують перевіряти всіх, хто контактував із хворими. У гуртожитках обладнали кабінети для щеплень. Вакцинуватися зобов'язали і студентів, і викладачів. Безплатно. За останні кілька днів місцеві жителі масово звертаються за щепленнями. За 3 години сьогоднішнього дня вже 450 жителів міста провакциновано. Завдяки такій кількості охочих, кажуть медики, уникнути поширення недуги вдасться. Протиепідемічна комісія звернеться до керівників усіх міських підприємств, щоб ті зобов'язали своїх працівників зробити щеплення. Дуже немаловажний чинник – необхідність дотримувати режиму провітрювання, вологового прибирання, дотримання правил особистої гігієни. Хочу сказати, наприклад, збудник дифтерії може виживати в пилу до 6 місяців. Дифтерія – особливо небезпечне захворювання дихальних шляхів. Симптоми схожі до ангіни, проте додається сірий наліт у горлі. Смертність у тяжких випадках сягає 50%. Найдієвішим засобом вберегтися є вакцинація. Імунітет починає формуватися за 2 тижні після щеплення. Дифтерія – це керована інфекція. Для того, щоб не було у суспільстві, у любому, не було, наприклад, дифтерії, корі і іншої керованої інфекції, потрібно прищепити 95, не менше, як 95% населення. У МОЗі запевняють, усі медзаклади України забезпечені вакциною в повному обсязі. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Істотного забруднення повітря на території України не зафіксовано, повідомили у Держслужбі надзвичайних ситуацій. Там запевняють, фахівці отримали дані з постів спостереження Центральної геофізичної обсерваторії імені Срезневського. Перевищень концентрації СО2 у повітрі немає, тож панікувати через густий туман, який останніми днями оповив столицю та інші міста, не варто. Раніше у КМДА заявили, що повітря у Києві на 90% забруднюють автомобілі, бо надто вже завантажений трафік. Синоптики своєю чергою повідомляють, тумани припиняться наступного тижня, коли настане похолодання. На Рівненщині пасажирський автобус зіткнувся з вантажівкою. Це сталося на трасі Київ-Варшава. Загинула 1 людина, водій буса. 3 потерпілих із забійними ранами ушпиталили до травматологічного відділення Сарненської райлікарні. Решту вцілілих відвезли до приміщення місцевої патрульної поліції. Загалом в автобусі перебувала 31 людина, з них 13 підлітків. Тіло водія з понівеченого салону рятувальникам довелося витягати за допомогою спецобладнання.
Водійське посвідчення у техпаспорт у смартфоні. Тепер, щоб засвідчити своє право на керування автівкою, водіям достатньо буде показати патрульним додаток на телефоні із цифровою копією документів. Це має спростити життя власникам авто, переконані у МВС. Сформувати електронні документи можна дистанційно, але за умовою, що відцифроване фото водія вже є у правоохоронних базах, а власникам посвідчень радянського зразка доведеться змінити їх на нові. По-новому українці отримуватимуть і номерні знаки. Отримавши техпаспорт, водій зможе самостійно замовити їх на будь-якому підприємстві з їх виготовлення. Можна буде вже обрати не той номерний знак, який фізично перебуває в цьому територіально-сервісному центрі, а той номерний знак, який ще не зайнятий і не встановлений на інші транспортні засоби. Тобто не буде вже ситуації, коли... Вибачте, номерних знаків вашого регіону нема, або вибачте, у нас оскарження процедури закупівлі, яке відбувається майже кожного року, до речі, і, на жаль, ми зараз обмежені у номерних знаках. Федеральний суд США зобов'язав Державний департамент протягом місяця оприлюднити документи, що стосуються України. Про це повідомляє CNN. Йдеться про записи розмов держсекретаря Майка Помпео та особистого адвоката президента США Руді Джуліані, пов'язані з розслідуванням справи про спроби тиску на владу України, а також щодо відкликання американського посла Марії Йованович. Туреччина не дотримується перемир'я на півночі Сирії. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на сирійські демократичні сили, що воюють на боці курдів. За їхніми даними, турецькі війська разом із союзниками почали наступ на три села. Курди закликають США втрутитися у ситуацію, щоб зупинити наступ. Тим часом у сирійських демократичних силах заявили, що залишають за собою право на захист. Дональд Трамп забирає війська. Президент США у спеціальному телезверненні оголосив, американці покинуть Сирію. Що ще сказав Трамп, чого прагне і чому його промова приголомшила багатьох у Штатах? Дмитро Анопченко дивився виступ першої особи. Рішення настільки серйозне і, більше того, настільки здатно вплинути і на рейтинг самого Трампа, і на електоральний настрій в цілому, що президент повідомив про нього не в інтерв'ю журналістам, які він роздає практично щодня, а в спеціальному телезверненні до країни і нації. Сказав, хай хтось інший тепер б'ється за цей залитий кров'ю пісок. Зібравши у так званій дипломатичній залі Білого Дому найближчих членів своєї команди, зокрема поруч стояв держсекретар Помпео, Дональд Трамп виступав близько 15 хвилин. Повідомив, американці таки уходять із Сирії. Ми витратили 8 трильйонів доларів на війни на Близькому Сході, але ніколи по-справжньому не намагалися в них перемогти. І навіть коли всі ці гроші вже витрачено, всі життя втрачено, цей регіон є менш безпечним і стабільним, ніж до початку цих конфліктів. Туреччина, Сирія і курди воювали століттями, і ми зробили для них задосить, тож тепер йдемо геть. Трамп пояснив, Вашингтон хіба що лишить під своїм контролем нафтові родовища на північному сході країни і згодом вирішить, що із ними робити. А щодо стабільності, яку забезпечували американські війська, то президент тепер закликає інші країни регіону допомогти Сирії та Туреччині контролювати кордон між ними. Це телезвернення показало у президента Трампа від любові до ненависті один крок і в зворотньому напрямку те саме. Ще не так давно він погрожував Туреччині економічними санкціями, казав, зруйнує їхню економіку, критикував Ердогана, а тепер в цьому телезверненні наговорив йому компліментів і повідомив, Сполучені Штати знімають санкції з Туреччини. Трамп оголосив, найближчим часом хоче зустрітися з Ердоганом. Несподівано, і це після всієї критики, назвав його людиною, яка любить свою країну і робить для неї правильні речі. Всі санкції проти Анкари розпорядився скасувати, але зберігає за собою право передумати. Американська преса пише, все, що відбувається, це через вибори. І це дійсно так. До голосування рік, і президенту Трампу потрібно показати виборцям, що він виконує ті обіцянки, які давав, коли балотувався. Саме тому збудують велику мексиканську стіну, саме тому зараз і виводять війська із Сирії, і, скоріш за все, до кінця року американці покинуть ще одну країну. Як варіант, Афганістан. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Артилерія минулої ночі працювала поблизу польського кордону. Під Брестом росіяни та білоруси проводять спільні військові навчання. Участь бере майже 1000 десантників. Залучають і техніку, близько 250 бойових та спеціальних машин, військово-транспортну авіацію тощо. Москва та Мінськ не вперше влаштовують військові маневри біля кордону НАТО. Два роки тому масштабні військові ігри з назвою «Захід» провели у Білорусі, Балтійському морі, на заході Росії та в Калінінграді. Індія та Пакистан досягли історичної домовленості щодо спірної території Кашміру. Сторони підписали документ про створення коридору, який дозволить індійським сикхам відвідувати важливу святиню в пакистанському місті Картарпур за спрощеною процедурою. Ця домовленість дещо знизить напруження між країнами, яке цього року ледь не призвело до війни. Гімалайський регіон Кашмір поділений між Індією та Пакистаном, однак обидві країни претендують на повне володіння цією територією. Брекзіт знову на паузі, хоча до запланованого дня виходу Британії з ЄС залишився рівно тиждень. Чому мовчить Лондон та Брюсселі, коли чекати закінчення цієї епопеї, розповість Світлана Чернецька. Жодних новин щодо Брекзиту. Лондон відклав ухвалення будь-яких рішень щодо виходу країни з ЄС. Тут чекають наступного кроку Євросоюзу. У Брюсселі ж вирішують, чи дозволяти перенесення дати Брекзиту. Почекаємо рішення наших друзів та партнерів з ЄС на запит парламенту щодо відтермінування. Хоча я не думаю, що британці дуже до цього прагнуть, я особисто точно не хочу цього. І досі вірю, що в інтересах нашої країни та демократії вийти з ЄС саме 31 жовтня. У Брюсселі розгублені. Тут теж хочуть нарешті завершити справу з розлученням. Але не шляхом жорсткого Брекзиту. То щоб уникнути розірвання відносин без домовленостей, готові відкласти дату виходу. Щоправда, це має бути рішення всіх 27 країн-членів ЄС. Залишається тільки переконати Францію. Французька позиція така. Ми не можемо без кінця переносити день Брекзиту і просто спостерігати за процесом, який зрештою стоїть на місці. Ми підтримаємо відтермінування лише в тому разі, якщо чітко розумітимемо його причину. Час покласти край цій невизначеності. Європа думає вже 5 днів. Саме стільки часу минуло від моменту надсилання листа з проханням про відтермінування. Найімовірніше, Брюссель усе-таки погодиться перенести дату Брекзиту на 31 січня 2020 року. Це стане відомо вже завтра. У такому разі дуже ймовірно, що Британію чекатимуть дочасні вибори. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Нові подробиці в резонансній справі про вантажівку з тілами, яку виявили в передмісті Лондона. Як з'ясували у поліції, усі загиблі громадяни Китаю. Вони замерзли у рефрижераторі, де температура може опускатися до мінус 25. Машина прибула у Британію з бельгійського Зебрюге, а в Західну Європу потрапила з Болгарії. Досі невідомо, скільки часу ваговоз провів у Бельгії. І чи знав водій, який саме вантаж перевозить. Його досі допитують. Щодо контрабанди людей, наразі зроблено недостатньо в плані безпеки і задля захисту автомобілів з усієї Європи. Нам потрібно більше співпрацювати з європейцями. Але з огляду на Брекзіт, зараз під питанням, чи зможемо ми достатньо вплинути на те, щоб ситуація змінилася. Теракти біля помешкання Ангели Меркель і Берлінського кафедрального собору. Такі напади міг планувати тунісець Аніс Амрі. Саме він 3 роки тому влаштував атаку у Берліні. Про це сьогодні повідомили німецькі ЗМІ. Наскільки серйозною була загроза, розкаже Тетяна Логунова. Сенсаційна інформація майже через 3 роки після теракту на Різдвяному ярмарку Берліна. Німецькі ЗМІ отримали доступ до секретних матеріалів силових структур і повідомили. Аніс Амрі, який скоїв той напад, придивлявся і до інших потенційних мішеней. У його мобільному телефоні знайшли кілька підозрілих знімків, зроблених незадовго до теракту. На селфі тунісець позував на тлі будівель, які добре відомі німцям. Серед них Берлінський кафедральний собор,
двор і будинок, в якому мешкає канцлер Німеччини. Свою приватну адресу Ангела Меркель особливо не афішує, але й не приховує. Канцлер Німеччини мешкає на третьому поверсі цього будинку у центрі міста. Спеціальної охорони тут немає, хіба що вулицю постійно патрулюють двоє поліцейських. Чому Амрій фотографувався саме біля помешкання Ангели Меркель і Кафедрального собору, силовики достеменно не знають. Але не відкидають, що робив він це з метою організувати теракти. Тобто визначив кілька ймовірних цілей, а потім придивлявся і обирав одну. Інформацію, яку оприлюднили ЗМІ, силовики не коментують. Так само не відповідають і на запитання, чому мовчали про ці підозрілі знімки протягом 3 років. Теракт, який організував і здійснив Аніс Амрій, стався 19 грудня 2016 року. Тунісець на вантажівці на великій швидкості в'їхав на різдвяний ярмарок Берліна і почав таранити торгові ядки. Під колесами фури загинули 11 відвідувачів. Серед них і сімейна пара з України, яка давно емігрувала до Німеччини. Ще більше 50 людей отримали поранення. Амрій вдалося втекти. За 4 дні його застрелили поліцейські у передмісті Мілана. Відповідальність за теракт узяло на себе угруповання «Ісламська держава». Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Бердянську чорні ріелтори змушували пенсіонерів та людей з інвалідністю віддавати своє житло. Зломисників викрили слідчі СБУ Запорізької області. За даними відомства, підозрювані відшукували серед місцевих жителів самотніх незахищених громадян і викрадали їх, а потім катували, вимагаючи згоди на переоформлення помешкань. Оперативники виявили 9 таких епізодів на загальну суму 150 тисяч доларів. Під час спецоперації викрадених людей звільнили, а організаторів угруповування затримали. У бандитів вилучили вогнепальну і травматичну зброю, підробні паспорти та договори. Вона допомагала армії, а тепер сама опинилась у біді. Волонтерка з Черкащини Тетяна Богдан потребує термінової операції. 3 роки тому жінка потрапила в страшну аварію. Півроку проходила реабілітацію і таки змогла стати на ноги. Щоправда, ненадовго. Її історія. Далі в сюжеті. На ліжку у старенькій сільській хаті волонтерка Тетяна Богдан коротає дні. Жінка згадує ті дні на фронті, коли вона, не шкодуючи сил, бігала і по крихтах збирала допомогу для своїх бойових товаришів. Юра Вулков. Це який рік? 15-й рік. 19 червня. До 19 червня. Ці троянди під вікнами Юрій Богдан висадив спеціально для дружини. Зараз він її єдина опора та підтримка. Без допомоги чоловіка Тетяна не може навіть вийти на вулицю. Дорозочок мене повезе до мене. До ліжка прикута вже 3-й рік. Коли почалась війна, збирала допомогу для фронту, повертаючись із чергової поїздки, потрапила в ДТП. Щоб жінка знову могла самостійно ходити, їй зробили 11 операцій і замінили суглоб. Двічі ставили протез, проте марно, організм його не приймає. Після ДТП поміняли кульшовий суглоб, і так як у неї діабет, всі звалять на те, що діабет свої корективи робить. Він не приживається. Зараз імплант потрібно терміново видаляти, бюджет родини вже вкрай виснажений. За що жити треба? Все время просить подачки теж. Важкувато, звісно. Ну, кріпимося. Шанс на остаточне одужання дають у столиці. Медики кажуть, що після операції є шанс поставити жінку на ноги. Треба спочатку убрати старий імплант, поставити тимчасовий штучний імплант з антибіотиками. Вона деякий час ходить з ним. Потім замінити цей тимчасовий імплант на постійний протез і призначити антибіотики на тривалий час, іноді навіть пожиттєвих назначати. На таку операцію родині потрібно зібрати щонайменше 200 тисяч гривень, а для них це зараз непідйомна сума. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Давайте разом допоможемо жінці, котра, ризикуючи життям, захищала Україну. Реквізити банківського рахунку ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Google анонсував квантовий прорив у виробництві комп'ютерної техніки. Компанія презентувала найновітніший процесор «Сикамор».
Як стверджують розробники, він здатен за 3 хвилини виконати операції, на які найпотужнішим комп'ютерам знадобиться 10 тисяч років. Принципова відмінність – новинка оперує якісно іншими фрагментами даних. Науковці-теоретики з усього світу пильнують за винаходом, адже він підтверджує найсміливіші припущення щодо потенціалу квантової фізики. У США після часткової легалізації канабісу розробники працюють над приладами, які б визначали наявність в організмі людини марихуани. Деякі винаходи вже віддали на тестування поліції. Що з того вийшло, знає Ірина Іванова. Звичайне дорожнє патрулювання в Каліфорнії. Поведінка одного з водіїв на нічній трасі викликає підозру в офіцерів. Його перевіряють звичним алкотестером. Результат негативний. Чоловіка варто було б відпустити. Однак цього вечора в арсеналі поліцейських є ще один прилад, який вони застосовують у тестовому режимі. Дякую, що погодилися на експеримент. Ви дали зразок дихання для аналізу на наявність марихуани у вашому організмі. Тест показав позитивний результат. Це означає, що конопля впливає на вашу здатність вести авто. Прилад створила і вже тестує компанія з Каліфорнії. Це один із 10 штатів, де нещодавно легалізували вживання конопель. Ще понад 30 американських штатів дозволяють використовувати марихуану за призначенням лікаря. Проте приладів, які б на місці перевірили, чи вживала людина канабіс, на ринку досі немає. Я заснував цю компанію 6 років тому, коли стало зрозуміло, що легалізація марихуани вже не за горами. Але право завжди має означати відповідальність. Потрібен баланс між захопленням людини і безпекою інших. Ніхто ж не хоче, щоб кранівник, який працює на висоті 50-поверхового будинку, курив косяк. Чи щоб лікар під кайфом рятував життя пацієнтові. Такі прилади розробляють також у Піттсбургу, а ще в сусідній Канаді. Технологія для визначення наявності марихуани в легенях схожа на ту, яку застосовують у тестах на вагітність, а отже перевірена часом. Проте цей аргумент не переконує противників легалізації марихуани. На їхню думку, такі прилади створювати марно. Як я розумію, жодна з компаній, яка заявляє, що досягла успіху в цій справі, не надала переконливих досліджень про те, як саме марихуана впливає на стан людини. Інакше кажучи, досі ніхто не знає, скільки треба викурити травички, щоб настало наркотичне сп'яніння. А якщо поліція та роботодавці просто хочуть дізнатися, чи вживала людина канабіс, то такий мотив, на нашу думку, взагалі неприйнятний. Попри критику, перші тестери для марихуани надійдуть у вільний продаж наступного року. Вони здатні за самим лише подухом людини визначити, чи вживала вона канабіс за останні кілька годин. Але чи стануть такі прилади обов'язковими в роботі дорожніх патрулів – ще питання. В американському законодавстві не прописано, який допустимий поріг наявності конопель в організмі людини. Тож поки що будь-який штраф можна буде оскаржити в суді. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». Мультфільми власноруч створюють діти у Вишгороді. Там при товаристві Червоного Хреста працює мультстудія. Учні виліплюють пластилінових героїв, а потім оживляють їх за допомогою анімації у техніці стоп-моушен. Для маленьких відвідувачів такі заняття безплатні. Усі картини на важливі соціальні теми. Як народжуються пластилінові стрічки, бачила Катерина Сривкова. Усе починається з обговорення сценарію та розподілу ролей і завдань. Хто буде стучати? Пластилінові герої та саморобні декорації. Малеча створює черговий короткометражний мультфільм. Цього разу про те, як любов може подолати страх, а часом навіть врятувати життя. Поліна та Соня виліплюють головного героя. А черепашки, которая застряла, и ей хотят помочь люди, но она некоторых боится, а потом залазит кому-то на ручку и уже перестает бояться. Сейчас очень много очень таких замкнутых в себе людей, ну, и они, как сказать, они такие замкнутые, что если даже хочешь им помочь, то они не... Вони не відкриваються, а просто убігають. Коли все готово, розпочинається найцікавіше. Персонажів беруться оживляти. Ми не знімаємо мультик. Фотографуємо, потім соєдиняємо. Подожди минуточку. Давай фотографуємо. Готові стрічки викладають на сторінці у Фейсбуці. Під час занять вони навчаються створювати сценарій, створювати персонажів, декорації. Потім вони вчаться анімувати їх, вони вчаться командній роботі, мілка моторика в них розвивається.
Світлана тут генераторка ідей. Усі сценарії для мультиків пише саме вона. Каже, спочатку розширювати студію не планували. Втім, тепер заняття можуть відвідувати усі охочі. Спочатку це було як психосоціальна підтримка для діток неповних сімей. В нас були дуже скуті діти. Був хлопчик, який приймав участь в озвучці, і саме в цій озвучці ми почули його голос вперше. Це була наша перемога. Почати із самих найменших, з наших дітей, показати, що таке доброта, любов, повага та милосердя до ближнього. За кілька місяців діти разом з волонтерами вже встигли створити понад десяток коротких мультфільмів. Усі вони про небайдужість, взаємодопомогу та милосердя. Зупинятися на цьому не збираються. Усі гуртом вже думають над сценарієм наступної стрічки. Катерина Сривкова, Сергій Коваль, новини, телеканал Інтер. І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують випуск подробиць о 20-й, тож не пропустіть. А я прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора.